вами програма «Акценти». Я Наталія Семенченко. Вітаю вас. Увагу акцентуємо лише на головному. Отже, в Україні посилюють контроль за призначенням субсидій. Хто може залишитися без державної допомоги, з'ясовуємо сьогодні із нашими гостями. І зараз в студії у нас експерт з питань соціальної політики, у минулому віце-прем'єр, міністр соціальної політики Павло Розенко, член економічного дискусійного клубу Олег Пензін, та на прямому включенні у нас заступник міністра соціальної політики Віталій Музиченко. Я вітаю шановних гостей в студії, вас, Віталію, і давайте зразу ж почнемо нашу розмову, адже в нас небагато часу. Ви вже вчора, я спочатку звернуся до заступника міністра, ви вже вчора наголосили на одному з каналів про нові правила. А можете трошки прокоментувати, отак зразу ж. Наприклад, зараз наші телеглядачі побачать на екранах своїх телевізорів, побачать ці, власне, нові правила для одержання субсидії. І з них одним пунктом, принаймні у цьому питанні, є те, що будуть враховуватися доходи від депозитів та дивідендів. Скажіть, будь ласка, це буде робитися автоматично? Чи от який буде механізм? Адже можна отримувати доходи від якихось дивідендів і інших статей, але це може бути кілька сотень гривень, навіть ніщо відносно комунальних платежів. Будь ласка. Дивіться, є процедура врахування доходів осіб, які звертаються за оформленням субсидії. Тобто при призначенні житлової субсидії людина подає заяву і декларацію, в якій надає першу частину – це персональні дані про себе, другу частину – це те майно або доходи, які вона отримує. І от інформацію про доходи ми отримуємо, по суті, з декількох джерел. По-перше, це пенсійний фонд, по-друге, це органи фіскальної служби. На жаль, на сьогоднішній день інформацію про розміри доходи від розміщення депозитів в органах фіскальної служби немає. Тому ця інформація підлягає декларуванню заявником при зверненні за оформленням житлової субсидії. І дійсно, ту інформацію, яку ми отримуємо, тобто розмір від доходів від розміщення депозитів, буде враховано до сукупного доходу домогосподарства при розрахунку субсидії. Добре, є ще такий пункт, будуть враховуватися переїзди за кордон. А якщо мова буде йти, я просто зараз для наших телеглядачів, а якщо мова буде йти, принаймні, якась побутова поїздка, чи може там на похорон, не дай Боже, щось таке, як це буде враховуватися? Це також буде відслідковуватися? Я просто маю на меті з'ясувати, чи не будуть якоїсь плутанини, і чи не залишаться ті, хто насправді бідні, з якихось не дуже важливих причин, або не встановленого контролю. Дивіться, мова йде не про перетин кордону, в принципі. Ми говоримо про те, що якщо людина більше 60 днів підряд перебувала за кордоном, то вона там чимось займалася. І от питання йде, власне, про обмеження отримання субсидії тими громадянами, які більше 60 днів перебували за кордоном. Зокрема, це працездатні громадяни, які декларують відсутність доходів. Ну, і ще таке питання щодо повноваження комісії та їх діяльності. У вас також там відбулися певні зміни, і я також хочу, щоб ви їх прокоментували. Дивіться, ми маємо абсолютно повну картину стосовно оформлення житлових субсидій в будь-який період часу. Дійсно, на сьогоднішній день ми маємо близько 3 мільйонів домогосподарств, які отримують на житлову субсидію. Приблизно третина із них, це близько мільйона, оформлені за рішенням комісії. Але якщо проаналізувати, чого стосуються ці рішення комісії, то це практично половина – це надання субсидій на понаднормову площу. Якщо ми говоримо про те, що абсолютно чітко прописано критерій стосовно того, що понаднормова площа надається для громадян, які є самотніми, одинокопроживаючими пенсіонерами, то навіщо їх розглядати на комісіях? Те ж саме стосується питання врахування до складу домогосподарства членів сім'ї, які зареєстровані, але не проживають. Тобто ми говоримо тоді, коли із батьками зареєстровані, припустимо, діти, які проживають фактично, працюють, навчаються в інших населених пунктах. Наразі це двійна перевірка, яка говорить про те, що людина
людина підтверджує це документально, надаючи документи з місця роботи, навчання або там, де перебуває цей член сім'ї, і повторно розглядається комісіями. Ми, прибираючи комісію, надаємо можливість напряму органам соціального захисту населення приймати такі рішення без необхідності додаткової бюрократичної тяганини. А якщо згадати, що на сьогоднішній день у нас пройшла адміністративно-територіальна реформа, коли замість 490 районів у нас утворено тільки 130, і місце знаходження цих комісій тепер в нових райдержадміністраціях, то очевидно є зрозуміння того, що з відстані 100 кілометрів прийняти об'єктивне рішення комісії фактично неможливо. Тому, власне, ми ці всі аспекти передаємо тепер на регулювання органу соціального захисту населення через документальне підтвердження. Добре, дуже змістовні пояснення. Я прошу прокоментувати або задати питання щодо нововведень Павла Розенка, Віталію. Якщо такі є, чи ви погоджуєтесь з усім, що буде змінено? Ну, дивіться, по-перше, щодо перевірки додаткових майнового стану і уникнення надання субсидій людям, які можуть заплатити за житлово-комунальні послуги самостійно. Ця ідея не нова, і вона, власне, діяла з 2017 році. Всі ці обмеження, про які ми сьогодні говорили, і по депозитам, і вище 50 тисяч, що не можна, і перебування за кордоном, все це було в постанові. Одна проблема в тому, що якщо раніше довідки або довідки про доходи і зобов'язані були органи соцзахисту перевіряти і знаходити, зокрема, доходи з депозитів, то сьогодні це перекладається на людей. І от давайте задамо питання. Оця постанова по системі субсидій, вона спрощує життя людини? Чи робить отримання субсидій важче? От я стверджую, я подивився проєкт постанови, до речі, я, Віталій, не розумію, чому вона досі не оприлюднена, ми так віртуально говоримо. Так от, я подивився проєкт постанови, я стверджую, що після цього, запровадження цієї системи субсидій, субсидію буде отримати важче. Починаючи від того, що вводиться все-таки з 1 травня, як я розумію, повністю переоформлення субсидій для всіх. Правильно ж, Віталій? І люди... Ну, якщо коментувати цю частину, то дійсно максимальна кількість одержувачів субсидій була залучена в 2015-2016 роках. І в нас на сьогоднішній день є приклади, коли значна частина домогосподарств отримує субсидію ще за зверненнями 2015-2016 років без оновлення інформації. За цей період змінилися склад домогосподарства, за цей період сталися ще якісь зміни, про які ми на сьогоднішній день не знаємо. Мало того, передбачено перехід на повністю монетизовану готівкову виплату. Для цього потрібно отримати особові рахунки людей в банківських установах. Тому так, передбачено те, що з травня по вересень люди мають звернутися з заявами і деклараціями, використовуючи той спосіб, який для них зручний, онлайн-режим, через сільську селищну раду, відправлення поштою, особисте звернення до органів соцзахисту, будь-яким варіантом, але люди мають звернутися із заявами і деклараціями для перепризначення субсидій. Тобто я перекладаю просто. Всі люди, які отримують сьогодні субсидію, мають подати заяви і декларацію заново. Щоб просто всі розуміли, що в 2015 році, коли ми робили спрощення системи субсидій, відкривали її для людей, ми спрощували цю систему, ми говорили, принесіть лише одну заяву, все, вам більше нічого не треба. Зараз люди заново мають не повторювати... Павло Валерійович, заява і декларація подавалися завжди, два документи, як мінімум. Дивіться, на сьогоднішній день ми говоримо, правильно. Ці ж самих два документи Віталій, не перебувай, дивіться, я ж спокійно. Значить, декларація подавалася без цифр. Всі цифри ми знали. Зараз примушуєте ви людей давати цифри. І це є велика проблема. Друге питання. Саме головне. У нас було тоді 5 місяців для того, щоб з травня до опалювального сезону провести всю цю роботу по призначенню субсидій,
на опалювальний і неопалювальний період. І ми тоді ціну на газ не піднімали. Зараз люди, я не знаю, в постанові це не прописано, але це написано так, що якщо з травня люди не прийдуть відразу подавати заявки на субсидії, вони втратять літні субсидії. Це ж прямо написано в постанові. Розумієте? І мене дуже турбує сам факт того, що от ви не розумієте, зараз карантинні заходи. І ви примушуєте людей іти і подавати заяви на переоформлення субсидій. Особисто. Ну розумієте, ну слухайте, ну давайте ж, ми тоді в 15-му році зробили нормальну процедуру. Не знаєте ви щось там про людей з 15-го року? Уточніть. Ну я вважаю, що це абсолютно неправильно. Добре. Сьогодні примусити всіх 3 мільйона домогосподарств бігти в соцзахист і переоформляти субсидії. Це помилка. Віталію, скажіть, будь ласка, дійсно буде складніше зараз за новими правилами оформлювати субсидії, це вже зрозуміло. Може, для цього були якісь підстави, зловживання? Ну, якось підсумуйте після всього сказаного. Давайте я скажу таким чином. В постанові передбачено те, що всі звернення, які будуть подані із травня по вересень включно, по ним субсидія буде призначатися з травня. Тому ніхто нічого не втратить. І ми знову ж таки беремо 5 місяців неопалювального періоду для того, щоб призначити і отримати ці звернення, починаючи з травня. Якщо говорити про обсяг інформації, він рівно такий же, як і був. Форму декларації ніхто не змінює. І до цього моменту, починаючи з 2015 року, була інформація, яка відсутня в органах ДФС, і про нього люди декларації зазначали цю інформацію. Тому збільшення обсягу інформації, навіть форму декларації ми не змінюємо. От бачите, нічого не змінюється, Павло. І ваше запитання... Я потім прокоментую. Олеже, будь ласка. Дивіться, тут декілька моментів. Момент перший. Павло вже сказав, я повторюю. Сьогодні постанови ще немає, вона не опублікована. Тобто, по великому рахунку, ми зараз ведемо розмову, виходячи із проєктів постанови, незрозуміло, що там було внесено і на Кабміні. Другий момент. Кабмін був закритий, туди не були запрошені ні представники роботодавців, ні профспілок. Тобто, інакше кажучи, у відповідності до регламенту, це мало належним чином погоджуватися з СПО, спільним представницьким органом. Цього не було зроблено. Більше того, абсолютно незрозуміло, що конкретно робилося. Тому що, поясню, нагадаю ще раз, наскільки ми знаємо, було дві постанови, два проекти постанови, яку подавав Мінфін і яку подавали Мінсоцполітики. Власне, зупинилися на ситуації з Мінфінівською постановою, яка була значно жорсткіша. Але ще раз повторюю, ні зауважень від спеціального представницького органу, ні представників на засіданні Кабінету міністрів, нікого не було, Кабмін пройшов в закритому режимі. Ну, добре, зрозуміло. Це не є добре і це неправильно з точки зору захисту прав громадян. Віталію, будь ласка. Якщо дозволите, да, суб'єктом ініціювання цих змін дійсно було Міністерство фінансів, і воно є головним розробником відповідної постанови. Вона опрацьовувалась і надсилалась і СПО роботодавців, і профспілок. Мало того, в штатному режимі вона пройшла урядовий комітет, на якому були і представники роботодавців, і представники профспілок. Єдине, що вона була винесена на позачергове засідання уряду для того, щоб організувати її виконання. І так, дійсно, її до сьогоднішнього моменту ще не опубліковано, і вона доопрацьовується в секретаріаті Кабінету міністрів. А коли ми її побачимо? Вже відомо? Ну, все залежить від того, як спрацює секретаріат Кабінету міністрів. Які зміни будуть в процесі доопрацювання? Добре, питання. Шановні гості, я вважаю, що ми можемо далі вже на експертному рівні продовжити нашу розмову. Я дякую Віталію за те, що пояснив і дійсно змістовно пояснив все, що стосується нововведень. Дякую, Віталій. Ми продовжуємо. І я так розумію, щось такі, виник таке питання суперечливе. Тобто ви вважаєте, що все ускладнюється? Я не скажу, що все. Я просто розумію природу виникнення цієї постанови. І тут Олекса, і Віталій це підтвердив, ініціатор був Мінфін. Мова йде про те, що в цьому році на субсидії було виділено 36,6 мільярдів гривень. Потім у Мінсоца забрали 1,5 мільярда і залишилось 35 мільярдів гривень. Після того, як зрозуміло, що ціна на газ в Україні не зменшилася, а навпаки зросла,
і тарифи збільшилися в Україні, була заява міністра соціальної політики, що якщо залишається все таке, треба буде нам 45 мільярдів, тобто на 10 мільярдів більше, ніж передбачено в бюджеті. Тому Мінфін вирішив не шукати кошти 10 мільярдів для того, щоб покрити субсидії, а перекласти це на плечі простих громадян, просто скоротивши кількість субсидіантів. І ця постанова зроблена лише для того, щоб скоротити кількість субсидіантів, кількість людей, які отримують субсидії, і щоб Міністерство фінансів зекономило кошти. Ще раз кажу, ніякої логіки для того, щоб заново 2-3 мільйона людей в час карантину бігли в соцзахист і переоформляли субсидії, немає. Ми в 15-му році, я ще одну фразу скажу, Олег, потім. Ми в 15-му році зробили автоматичне призначення субсидій. От в 15-му році люди оформили субсидії, їм автоматично переоформлювали субсидії на новий термін. Для чого зараз знов будоражити суспільство? Для чого цих бабусів, дідусів, наших батьків гнати знов соцзахист, щоб вони здавали ці заяви і декларації? Ще раз кажу, підстава одна, щоб хтось не добіг, хтось забув, хтось не подивився і зменшити кількість субсидіантів. Олеже, скажіть, будь ласка, чомусь у нашій країні ніхто не робить кроків для розвитку економіки? Ми або скорочуємо субсидіантів, або надаємо якусь крихітну допомогу, невідомо за рахунок чого, якихось фондів, чи може там потайки друкуємо щось. От скажіть, будь ласка, що наразі у нас триває? Дивіться, я перед тим, як відповім на ваше запитання, пропоную зробити такі невеличкі арифметичні розрахунки. Так? Найвища ціна на газ, власне, за тих часів, коли пан Павло був віце-прем'єром, була 8,5 тисяч гривень за тисячу метрів, 8,5 гривень за куб. Це разом з транспортуванням? Так, це разом з транспортуванням газу. На той момент загальний обсяг субсидій становив під 60 мільярдів гривень. Тобто там самі субсидії були 42-43 і плюс пільги. Тобто загальний обсяг того, що людям допомагалося, під 60 мільярдів було. Цієї зими 6,99, ну, остаточний варіант, плюс транспортування, по суті, виходили тих самих 8,5 гривень куб. Ми сьогодні з вами говоримо про загальний обсяг субсидій на рівні 36 мільярдів. В мене є питання. Скажіть мені, будь ласка, люди стали з того часу багатші? Хіба пандемія, коронавірус, він додав людям грошей? Ні. Тоді, скажіть, вашими словами, у нас є навіть графічна інформація. Так, то в мене питання, як так відбувається, що ціна на газ практично одна та сама, а загальний обсяг субсидій в півтора рази менший? Тобто ми розуміємо, за рахунок кого на сьогоднішній момент зменшені ті обсяги і хто, власне, взяв на свої плечі найбільший тягар, пов'язаний з ціною на газ. Дуже просто. Ми всі з вами знаємо цифру, яка на сьогоднішній момент є, яка є заборгованість за житлово-комунальні послуги від 82 мільярди гривень. Будь ласка. От ось ті гроші, які не додані до субсидій, і які реально от за останній час, будь ласка, на 27-28 мільярдів зросли борги. Ось куди це дівається. Люди не мають грошей платити, вони просто не платять. А що ми маємо, коли людина не платить, вона позбавляється субсидій і зараз буде мати можливість ще й на неї тиснути відповідні органи з приводу тої власності, в якому вона живе? Ну, зрозуміло, панове, ну скажіть, будь ласка, невже не було жодної такої реальної підстави для того, щоб зробити більш щільнішим контроль за дотриманням все ж таки, за отримання тих субсидій? Адже я, наприклад, тут читала статистику і навіть знайшла таку цифру, що минулого року знайшли 21 тисячу вже померлих, які ще отримували ту субсидію. Розумієте, от давайте так. 21 тисяч померлих на фоні 4 мільйонів родин, які... Звісно. Це одиниця, перше. Це технічні моменти, які відразу управління соцзахисту виловлюють. От щось не виловили, це одиниці. Питання ж не в тому. Питання полягає в наступному, що справді ціна на житлово-комунальні послуги зростає, а розмір субсидій сьогодні у людей скорочується. І ви сьогодні подивіться, уже ж борг за житлово-комунальні послуги складає по березню місяці
вже 90 мільярдів гривень. Що це означає? Що система субсидій, яка сьогодні при нинішній владі працює, вона не працює нормально, вона працює неефективно, що люди не можуть сплатити за житлово-комунальні послуги, і субсидія їм не допомагає. В 15-16 році такої катастрофічної картини з боргами не було. Чому? Тому що ми відкрили тоді систему субсидій. І я ще раз поправлю і заступника міністра. Ми відмовилися тоді від декларації. Ми розіслали в кожне домогосподарство, в кожне 14 мільйонів домогосподарств заяви для того, щоб людина просто написала, я хочу отримати субсидії, моє адреса так, перелік У нас є навіть і на це питання графічна інформація. Маємо дані, що 15-й, 16-й, 17-й і навіть 18-й роки це були зовсім інші цифри. Тут ще маленький нюанс, що... який треба знати. Я перепрошую. Тоді давалася субсидія, коли видатки на житлово-комунальні послуги перевищували 15% доходу сім'ї. Не перевищували. Не перевищували 15%. Я хочу сказати... Зараз 20%. Підняли ж ці порожень, підняли. Але я на чому хочу зосередити увагу. Ще кілька років тому субсидії отримували майже 7 мільйонів. На сьогоднішній день вже 3 мільйони. Це не дуже велика цифра, якщо враховувати офіційну... Хоча в нас і немає офіційної статистики кількості українців, які проживають сьогодні в Україні. Але ми щось там десь... 40. Десь 40. Малюємо 40. Да, так. Але 3 мільйони – це дуже мало. Дивіться, я що скажу. За рахунок чого пройшло скорочення? Змінилися соціальні нормативи на розрахунок субсидій. Тобто в самій формулі були змінені параметри. І, наприклад, якщо газ раніше було там спочатку 12 кубів на кожну людину, потім стало 6-5,5, то сьогодні лише 4. За рахунок цього сам розмір субсидії зменшився, і частина людей звідти повидала. І друге, то, що сказав Віталій по комісіям. На жаль, це теж вдарить по людей. По людям те, що комісії прибрали з права приймати рішення. Ми це в свій час теж були пропозиції це робити, і ми потім на 2 місяці це зробили, потім ми від цього відмовилися і відновили комісії. Тому що маса є нюансів в кожній родині, і приймати рішення має комісія. Не буде соцзахист брати на себе цю відповідальність. Вирішували комісійне, і на сьогоднішній день не 30%. За моєю інформацією... Я вас змушена 40... перервати на коротеньку рекламу. Да. Завдяки жорстким умовам держава зекономить декілька мільярдів гривень на рік. Але чи не постраждають ті, хто дійсно потребує державної допомоги, дізнаємося після кількох хвилин реклами, не перемикайтеся. Отже, ми продовжуємо, і все ж таки, попри все, існує така думка, що не всі субсидіанти доброчесні. Є ті, хто зовсім несправедливо отримують субсидії, може їх не така велика кількість, але вони є. Є також думка, що завдяки посиленому контролю постраждають зовсім не ті, хто зловживає і займається шахрайством, а якраз незахищені верстви населення. І прошу вас прокоментувати це. Ну, дивіться, я не захищаю тих, хто зловживає, але знаю одне, що навіть йдуть на зловживання люди, повірте, не від гарного життя. Подивіться, що у нас робиться в тарифній політиці. Людям обіцяли знижену ціну на газ і на ЖКХ вдвічі. Цього не відбулося, тарифи зростають. Людям старше 70 років взагалі пообіцяли, що вони не будуть сплачувати житлово-комунальні послуги. Цього теж не відбувається. А навпаки, людей ще більше щемлять і обмежують їм право на надання соціальної допомоги. Тому владі треба подумати не як зекономити за рахунок людей, а можливо знайти кошти інші в економіці, за рахунок зростання економіки, за рахунок закриття неефективних проєктів, а не економити людях. Тому, на мій погляд, у президента України Зеленського є конституційні, так би мовити, повноваження зупиняти постанову Кабінету міністрів України. От я вважаю, що нарешті настав час, коли Зеленський має право втрутитися в таку законотворчу діяльність уряду, яка сьогодні шкодить простим людям. Добре, я вам дякую. Будь ласка, Олеже.
Ну, дивіться, влада завжди має пам'ятати, що не нарід існує раді неї, а вона існує раді народу. І тому всі дії, які вона здійснює, вона обов'язково має погоджувати і дивитися з тим, як люди будуть на це сприйматись. І остання думка. От ми з вами заговорили, там 82, зараз вже буде 90 мільярдів боргів. От скажіть мені, будь ласка, що з тими боргами робити? Тобто найбільша проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, що ті борги ж тиснуть і на житлово-комунальний сектор, який не зможе нормально фінансуватися. Тому це надзвичайно важлива проблема, яку необхідно владі вирішувати. Добре, я вам дуже вдячна, шановні гості. От бачите, шановні телеглядачі, чим далі, тим більше правди, коротко і по суті. Ми шануємо ваш час і шануємо вас, і зберігаємо ваш час. Лише за півгодини тільки на основному акцентуємо увагу. Дивіться нас завтра. О, наступного тижня.